Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» має бути зазначений логотип компанії, назва, в нашому випадку це помідор «Фортікс», його зображення. Також має бути вказано, що насіння примовлене, що це гібрид, маса насіння в упаковці, партія та лот. З іншої сторони упаковки зазначено назва культури, назва, в даному випадку це «Фортікс», те, що це гібрид, кількість насіння в упаковці, дата пакування, партія, лот, маса тисячі насіння. Також має бути зазначено, що це гібрид з підвищеною швидкістю проростання. Також зазначена адреса постачальника та інформація детальна від постачальника. А зараз ми подивимося, якого забарвлення та яку форму має дане насіння. В нашому випадку насіння не протруєне, тому має звичайне забарвлення. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.